Пане Ірина, чи ви будете співпрацювати з кримськими татарами? Ваша політична партія, яка є більшістю, а кримські татари, незважаючи на те, що вони є в інших політичних партій? Найперше, я хочу погодитись з паном Мустафою у тому, що не у кількості кримських татар у парламенті питання. Питання у тому, як можна голосно і артикульовано говорити і піднімати на всеукраїнському рівні питання кримських татар, окупації і анексії Криму і так далі. А отже, «Слуга народу» уже неодноразово говорила, і я вкотре повторюсь, ми пропонуватимемо створення комітету з питань окупованих територій. Саме в парламенті потрібен такий комітет. Саме туди, я сподіваюся, війдуть кримські татари, тому що ми вважаємо дуже небезпечно, коли ми хочемо, або ті сили, які сьогодні є проросійськими, хочуть розвести у часі, просторі і місці вирішення питання конфлікту на Донбасі і деанексії Криму. Якщо ми це будемо робити так, як вони хочуть, якщо ми розведемо по комітетах або взагалі не створимо такий комітет, ми втратимо Крим назавжди. І ми це повинні розуміти. І будьмо реалістами. Тепер ми пропонуємо створення комітету з питань деанексії і деокупації. Тобто ми його будемо говорити одним кейсом, і це буде частиною мирного плану. Я знаю, що це дуже важко. Я знаю, що скептики скажуть, це неможливо. Тоді вважайте, ніколи миру в Україні не буде. Але тоді, і я часто це задаю на тих каналах, які, власне, пропагують, що Крим треба винести за дужки, а говорити лише про вирішення конфлікту на Донбасі. Яким чином ви бачите вирішення деанексії і повернення Криму? Якщо в плані немає таких речей, це не план. Це просто капітуляція. А отже, ми маємо напрацювати в комітеті з окупованих територій ті елементи плану, які міститимуть покрокове, тобто алгоритм дій. І тоді, я сподіваюся, це стане законодавчими нормами, ми зможемо його втілювати в життя. Інакше, буде біда, ми втратимо Крим. Так, кажучи про кількість, якщо ми побачимо, так, сила і честь взяла кримського татарина до себе, голос двох кримських татар, Європейська солідарність двох представників кримсько-татарського народу, чого саме в «Слугі народу» не знайшлося місця для кримського татарина? А що значить взяла до себе? Вони просились, їх взяли, чи вони не просились, їх запросили? Ні, вони кримські татари, які є в політичних партіях. Чому, на ваш погляд, ваші лідери, так, і ваші керівники політичної партії, скажімо, не запросили представників кримських татар? Чого їх немає? Дякую. Ми вже обговорювали з вами в ефірі це питання. Ми тоді подивилися. Я перепиталась, бо мені було дійсно це цікаво. І керівництво партії мені пояснило, що ми не ділимо людей на кримських татар, на гагаузів, ми ділимо людей на громадян України. А отже, жодних поділів в даному випадку не може бути. Вони рівносильні, рівнозначні громадяни України. І робити вирізнення, напевно, не було або бажання від частини кримських татар, бо я ні разу не чула, що аби кримські татари звернулись і запропонували свою кандидатуру, а партія «Слуга народу» відмовила. І це підтвердили в керівництві партії. Жодним чином перемовини не тривали, і таких навіть питань не стояло. Однак вважаю дійсно, що було би доцільним, напевно, самим вийти з ініціативою і запросити все-таки представників, аби представники кримсько-татарського народу відчували свою присутність у кожній фракції, бо тепер, як ми розуміємо, у «Голосі» є, у «Європейській солідарності» є, у «Батьківщині» немає. Лише у двох фракціях. Але це, ще раз повторюю, абсолютно ні про що не говорить. Це говорить лише про те, як партія «Слуга народу» бачить, бо тепер у нас буде більшість, бачить вирішення поточних завдань, які будуть перед нами стояти уже, будь ласка, невдовзі. Наприклад, президент Зеленський, як ви знаєте, нещодавно відвідав КПВВ в Херсонській області, так, Чонгар. Там справді було дане завдання, є уже порядок денний, яким чином вирішити питання задля забезпечення нормального функціонування тих переходів, які на сьогодні є з Кримським півостровом. Тому що те, що там відбувалось, ми знаємо, я говорю зараз про соціальний, про інфраструктурний статус. Ці речі треба було вирішувати, вони є прикладними. Ми можемо скільки завгодно говорити, дебатувати, а люди там щодня і стоять в чергах.